Дату встановлено. Розраховую координати місця. Вмикаю квантовий прискорювач. Подорож у сьогодні. Мандруй по історії щодня. Друзі, що ж сталося сьогодні в цей день, 19 червня? До речі, в цей день відзначається Всесвітній день дитячого футболу, проголошений дитячим фондом ООН, ЮНІСЕФ і Міжнародною федерацією футбольних асоціацій ФІФА з метою привернення уваги світової спільноти до проблем дітей і пропаганди здорового способу життя серед молоді. Також в цей день у 1819 році до Ліверпуля зі Сполучених Штатів Америки прибула Саванна – перший пароплав, що перетнув Атлантичний океан. В цей день, 19 червня, у 1885-му з Французької Республіки до Нью-Йорка доставлено подарунок – Статую Свободи. Також в цей день, у 1925-му, у Києві відкрилася перша у світі виставка з вивчення світових просторів. У 1948-му підписано Женевську конвенцію про міжнародне визнання майнових та інших прав осіб, котрі перебувають у літаках. У 1996-му Україна та Киргизстан підписали договір про дружбу та співробітництво. І ще одна цікава така подія. В цей день, 19 червня, у 2000-му в Сполучених Штатах Америки ухвалили перший закон, що дозволив електронний підпис. Я думаю, що з вас уже всі спробували, можливо, хто ще й не спробував електронний підпис ставити, особливо він ставиться, коли ми йдемо в банк, щось підписуємо, чи ж, до прикладу, коли ми створюємо закордонний паспорт. Принаймні, у мене так було. Не знаю, можливо, ще десь ви ставили свій електронний підпис, але це досить цікаво. Він насправді не такий гарний виходить, коли я просто на папері пишу ручкою чи олівцем. Але так, ось так, уявляєте, в 2000 році ухвалили перший закон, що дозволив електронний підпис. Тобто 19 років всього-навсього існує електронний підпис у світі. Відчуй світло надії. Радіо «Голос надії».